Точність заради життя. Вже 12 років під таким девізом працює у Кривому Розі ця медична лабораторія. Тут здійснюють понад 1500 лабораторних досліджень. Загальноклінічні дослідження, загальний аналіз крові, 33 показники та багато інших. Імуногематологічні, цитологічні, мікробіологічні дослідження, звісно, патоморфологія, це гістологічні та імуногістохімічні дослідження. У нас є кабінет, де ми беремо гінекологічний та урологічний забір. Також можуть здавати і чоловіки, і жінки. Важливий напрямок роботи – патоморфологічні дослідження, що допомагають встановити або виключити онкологічні захворювання. Ми приділяємо значну увагу підтримці онкохворих українців, ефективне лікування яких повністю залежить від точності встановленого діагнозу. Окрім спеціальних знижок та акційних пропозицій, ми перераховуємо кошти на потреби дітей з раком, підопічних благодійного фонду «Таблеточки». З початку війни у закладі запроваджено безкоштовні лабораторні дослідження для військовослужбовців, тероборонівців та рятувальників. Олег – нацгвардієць. Про можливість отримати таку послугу дізнався від побратимів. Це дуже така вдала акція, то допомагає військовослужбовцям, бо, тому що такі умови, в яких знаходимося, можуть визивати різні там поранення, можна занести інфекцію, а тут безкоштовно можна перевіритись. Спектр безкоштовних аналізів для бійців та МНСників широкий, кажуть у лабораторії. Обслуговують за наявності посвідчення. Безкоштовно здати аналізи можна в лабораторних офісах СІЗД у Кривому Розі за адресами вулиця Соборності 27 та проспект 200-річчя Кривого Рогу 9. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 7:30 до 15:00 та в суботу з 9:00 до 14:00. Іван Проводов, Євген Жулай. Цей день.